Миколаївські школярі також насторожі, згадують основи медичної допомоги та правила поведінки під час евакуації. Учні та вчителі 27-ї школи провели традиційний день цивільного захисту. Відпрацювали дії під час можливої надзвичайної події. Куйбишеве, 70, Миколаївська загальноосвітня школа номер 27. Відбувся вибух у котельній, одноповерхова будівля. Зруйнована стіна спортивної зали, двоповерхнева будівля, на другому поверсі – пожежа. Інформацію передала Гайнуліна, в закладі 183 учні, 36 працівників. Тривога, на щастя, була учбовою, проте діяли, наче й насправді трапилась надзвичайна подія. Вчителі хутко вивели усіх учнів на подвір'я. Тут, в імпровізованому медичному пункті, потерпілим було надано першу медичну допомогу. З'ясувалося, що у спортзалі неподалік від епіцентру вибуху залишились відрізані від дверей 5 школярів. Їм вибиратися з приміщення допомагали професійні рятувальники. Вони ж уважно стежили за перебігом планової евакуації, що всієї школи зайняла близько 4 хвилин. Сьогодні провели мероприятие на отлично, дітей евакуювали, соблюдая всі необхідні требування, вважились в установлені нормативи. День цивільного захисту у 27-й загальноосвітній школі захід традиційний, проводиться вже понад чверть століття. В цей день діти разом із вчителями згадують правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, надання першої медичної допомоги. Так само разом сподіваються, що знання ці в житті ніколи не знадобляться. З першого класу починає і по 9-й вчити, тому що у нас 9 класів. В кожному класі є такий урок, як основи здоров'я, де правила безпечного поведіння обов'язково обговорюються. Щонедільно дітям проводять інструктажі з техніки безпечності. Головне – це не панікувати, успокоїтися і діяти по плану, вспомнити все, що ми коли-то робили, і діяти. Ну, думаєте, пригодиться? Лучше бы не пригодилось, но надо уметь. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для программы «Объектив».